Усе буде добре, хоч буде непросто. Пітьма на пітьму наповзає, мов хмара. Для світла залишиться крихітний острів. Та буде той остров у кожної пари. Все буде добре для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. Та світ буде важко почати віднова і Бога зачати із грішного тіла. Все буде добре під небом померклим, у сутінках дня і у темряві ночі. Та буде непросто забути померлих і простити гріхи материнські і очі. Усе буде добре, як поміж собою живих не ділити на свого і чужого, та буде нелегко із іскри малої роздмухати вогник і сонце із нього. Найважче на світі, і кожен це знає, свобода у виборі власного світу. Пітьми, як такої, насправді ж немає. Це лиш добровільна відмова від світла. І вибір такий найскладніший дилеми – пройти по мосту чи зіскочити з мосту. Тож я собі вірю, що все не даремно. І все буде добре. І все буде просто.